Фестиваль до прем'єрних показів від французької весни. 13-й фест знову обіцяє кіноманам кілька цікавих новинок. Від п'ятниці до понеділка у планеті Кінофорум покажуть 4 стрічки. Новини з планети Марс, зразкова сім'я, асфальт та 21 ніч разом спад. Вони зацікавлять, можливо, одну частину, іншу другу частину львів'ян, але я думаю, що насправді мали би всі залишитись задоволені. Казка «Аліса в країні чудес» оживе на піску. Філармонія запрошує всіх, хто родом з дитинства і пам'ятає про це, на пісочну анімацію за казкою Льюіса Керролла. Лауреат міжнародного конкурсу з пісочної анімації Катерина Дзюба після успішних гастролей в Європі покаже львів'янам в режимі реального часу пригоди Аліси. Казку готували для глядача більше року. Перед початком вистави кожен зможе зустрітися зі справжніми мешканцями країни чудес. І також актори закінчують цю подію таким логічним кінцем. То діти ще можуть і побавитися з героєм. Так, так, дуже цим подобається їм. В пам'ять про директора. До 140-ліття від народження Ілларіона Свінціцького музей імені митрополита Андрея готує виставку його речей. Вони представлять свого першого господаря як музейника, науковця та творця збірки новітнього українського мистецтва. Зокрема, він підтримував тісні контакти з Трушем Новаківським, Оленою Кульчицькою, а також експонував роботи художників так званої паризької групи. Ми можемо побачити тут робочий стіл, крісло і друкарська машинка, за якою працював перший директор Національного музею.